Владислав Яковлєв, аспірант другого року навчання. Третього. Третього, бачите, помилився. Третього року навчання. І сьогодні Владислав нам розповість про свою тематику. Це буде вже друга доповідь. Тема доповіді – моделювання деструкції ціанідів бактеріями Pseudomonas fluorescens. Отже, Владислав, будь ласка, вам час до однієї години. Якщо є запитання, короткі запитання, можна їх задавати по ходу. Якщо запитання ґрунтовні, то наприкінці доповіді. Отже, Владислав, будь ласка, вам слово. Добре, дякую. Я зараз зупиняю відео. О, екран мій видно, так? Нормально все. Так. Вас добре чути і презентацію вашу видно. Добре. Отже, сьогодні ми поговоримо стосовно моделювання біодеструкції ціанідів бактеріями Pseudomonas fluorescens. Мої наукові керівники – це Володимир Миколайович Єрмаков і Богдан Іванович Лев. Отже, почнемо. А, так, у мене щось. О, є. Отже, про що ми сьогодні будемо говорити? Спочатку я зроблю невеликий вступ стосовно того, що таке ціаніди, взагалі, чим вони якби небезпечні, і які методи їхньої деградації взагалі є. Далі я покажу, який вплив респіраторного механізму взагалі на цей процес біодеградації. І також, як загалом на весь цей процес може впливати імпульсне електричне поле. Тобто ми розглянемо експеримент і спробуємо, а побудуємо модель. І далі, відповідно, трішки подивимось на, порівняємо експериментальні дані і теоретичні. Після цього також у нас буде дослідження впливу клітинної стінки, яка може слугувати як буфером від агресивного середовища, і також дослідження умов, за яких ця клітинна стінка може бути взагалі виключена із розгляду моделі. Потім ми перейдемо до трішки іншого експерименту, дослідимо, побудуємо певні емпіричні залежності для респіраторної активності, для поглинання оксигену. І зрештою побудуємо декілька моделей біодеградації ціаніду на основі кінетики ферментативних реакцій. Отже, почнемо з того, що ціаніди – це загалом отрута. І ця отрута, вона генерується в процесі там, певної діяльності в промисловості, наприклад, при видобуванні золота і загалом. Як такової чіткої класифікації, хоча я тут навожу слайд із класифікацією ціанідів, проте чіткої класифікації немає, тобто вона може відрізнятися від лабораторії до лабораторії, але головний підхід – це загалом як визначають, що в розчині є конкретний цианід і як його міряють. Тобто тут ви бачите якраз поділ на декілька ціанідів і відповідно на декілька типів ціанідів, там вільні ціаніди, наприклад, натрій СІН, HCN і так далі, і тому подібне. Конкретно ми будемо працювати із сіллю, яка є слабо дисоційованою, це комплексна сіль натрій 2 аргентом CN2. Її там взагалі ціле мистецтво, як її визначити, як її поміряти. Можливо, там, якщо будуть питання, то трішки про це поговоримо. Отже, як я вже говорив, в процесі промислової діяльності можуть генеруватися такі отрути, як ціаніди. Але в стічних водах, в яких вони потім викидаються, наприклад, в річки, там, моря, океани, їх доволі важко хімічно розкладати, оскільки якщо ми намагаємося розкладати ціаніди хімічно, то, по-перше, у нас це не чистий розчин, який містить тільки ціаніди, відповідно, ми можемо з ним гратися, а це суміш багатьох речовин, і, відповідно, сам хімічний розклад, він, по-перше, доволі складний, вартісний, і плюс він може, ну, в якості продуктів реакції, він також може утворювати, він розкладається ніт, але може утворювати додаткові отрути. І тут якраз постало питання, що деякі бактерії, не всі, оскільки ціанід є загалом отрутою для тварин, для людей, для рослин, ну і для мікроорганізмів, само собою.
Але деякі мікроорганізми, вони до нього резистентні, не повністю, але тим не менш, вони можуть розкладати його в процесі своєї респіраторної активності, діяльності. І чим тут вигідно, це те, що такі бактерії, по-перше, якщо їм дати потрібне середовище, потрібну кількість їжі, вони розкладуть загалом ціаніт до NH3 і, відповідно, вуглекислого газу. Тобто не буде якихось отруйних побічних продуктів реакції. Ну і крім того, самі бактерії, вони можуть розкладати цілий спектр ціанідів. Тобто вони не можуть бути не націлені на якийсь один конкретний на якусь одну конкретну хімічну сполуку. І от у 90-му році в США побудували взагалі процес біодеградації цих ціанідів. Я точно не пригадую, яка там була бактерія, мені здається, якраз Pseudomonas fluorescens, але можу помилятися. Тоді ще погляну детальніше. Але побудували процес на золотовидобувній шахті із очищення стічних вод. За день очищували, як тут наведено, 4 мільйони галонів стічних вод, але в літрах, якщо це перевести, це буде більше... Так, я щось фон чую трішки. Добре, вроді зараз нормально. В літрах, якщо це перевести, там коефіцієнт, здається, 3,78, тобто це більше, ніж 10 мільйонів літрів за день. І, відповідно, ця компанія відзвітувалася, що 95-98% – це видалення ціанідів, тобто доволі таки непогано. В Україні також побудували установку. Я точно... Я от не пам'ятаю, чи навіть є такі дані, але скільки вона за день могла очищувати, так, мені щось показує, що в мене нестабільний інтернет. Мене зараз нормально чути? Так, чути нормально. Так що, будь ласка, продовжуйте. Все гаразд, чути і видно. Добре, чудово. Отже, ця установка загалом, як тут і в таблиці наведено, доволі непогано розкладає ціаніди. Вільні ціаніди плюс SCN, і деяку сіль тут, комплексну сіль також ціанідів, пробували, розкладали і все діяло. За долю цієї установки я, на жаль, не знаю, але це конкретно українська розробка. Так, поїхали далі. Отже, взагалі, чим небезпечний ціанід для живих організмів? Ціанід вбудовується в респіраторний ланцюжок і блокує його. Зараз я трішки детальніше поясню. Тобто тут ми на схемі бачимо взагалі, як дихає клітина, як дихає бактерія. Тобто головний принцип, я так загалом поясню, це, до речі, з чудової книжки «Біохімія Ленінджера». Тобто тут по цьому ланцюжку рухаються електрони, і в процесі відбуваються реакції, внаслідок яких виділяються протони, гідроген, в міжмембранний простір. Владислав, я перепрошую, це те, що ви показуєте, це от знизу, це внутрішній простір клітини. Так. Зовні – це зовнішній простір. Ось тут це дві мембрани, внутрішня і зовнішня. Так. А це переплазмовий простір, тобто... простір між мембранами. Так, у когось там Ольга Кочерга, здається, там звідти звук іде. Ні, Ольга Кочергування. Ольга Дмитрівна нормальна. А, нормально? Тут зараз іде. Добре, наче. А ні, я все ще себе чую. Так, зараз продовжуйте. Так, добре. Отже, по суті, утворюється певний протонний градієнт між внутрішньоклітинним простором і міжмембранним простором, переплазмовим простором. І за рахунок далі цього протонного градієнту відбувається формування аденозин-трифосфату. Тобто, по суті, виробляються молекули, які далі будуть постачати енергію для цієї клітини чи бактерії. Проте, чим небезпечний цінід? Він вбудовується в цей
ланцюжок і блокує утворення якраз цього протонного градієнту, як наслідок у нас не може утворюватися аденозинтрифосфат. І, по суті, клітина чи бактерія... Владислав, вона... я перепрошую ще раз, от цей досить складний ланцюжок, от просто ткніть мишкою, де саме він вбудовується, в яку частину? Наскільки я пригадую, саме десь тут. Тобто... От там, де білок 4, так? От білок... Десь, то, по-моєму, це цитохром, чи я точно не пригадую, це треба подивитися. Цитохром в... цитохром, да? Так. Тобто, по суті, блокується, ну от я зараз розказую саму суть, блокується утворення протонного градієнту. Як наслідок, його стає недостатньо для генерації аденозинтрифосфату. Так, добре, поїхали далі. За взагалі пояснення того, як клітини бактерії дихають, ну, безвідносно до ціаніду, от такий невеличкий факт. В 78-му році Пітер Мітчелл отримав Нобелівську премію з хімії. Тобто це було доволі таке важливе відкриття. І, напевно, 78-го року от, була можливість вже почати досліджувати, як взагалі деякі штами бактерій могли розкладати цей ціанід. І ми якраз переходимо до цього питання. Як бактерії взагалі можуть розкладати цей ціанід? Не всі бактерії, по-перше, можуть це робити, але деякі штами Pseudomonas fluorescens можуть використовувати ціанід як джерело нітрогену. Тобто тут така цікавий момент, оскільки ціанід – це CN, тобто там є і карбон, і нітроген, але використовують бактерії, як, ну, цей ціанід як джерело саме нітрогену, а не карбону. Отже, по суті, ціанід стає частиною респіраторного циклу цих бактерій, і в процесі їхнього дихання він розкладається до CO2 і NH4+. Да, там, здається, раніше я сказав NH3, да, NH4+. Отже, і така невеличка ремарочка, яку я вже почав пояснювати, ціанід може використовувати, може бути використаний тільки як джерело нітрогену, але не як джерело карбону, оскільки, ну, якщо ми збільшимо концентрацію ціанідів до такої теоретичної межі, коли він, ну, теоретично міг би використовуватися як джерело карбону, бактерії, навіть резистентні, навіть які можуть розкладати цей ціанід, вони загинуть, оскільки там є, ну, чіткої межі немає, але зрештою при дуже високих концентраціях ціаніду бактерії, навіть ці Pseudomonas fluorescens, вони почнуть гинути. Отже, зараз ми трішки розглянули взагалі, як розкладається ціанід. І зараз трішки опишемо, це такий ще продовження вступу, як впливає взагалі електричне поле якраз на бактерію, на її респіраторну активність. І тут можна виділити такі два елементи, що при нормальних умовах, якщо бактерія перебуває за нормальних умов, то нормальні умови, я маю на увазі, без якихось чинників, які пригнічують ріст колонії чи пригнічують, ну, наприклад, респіраторну активність, то електричне поле навпаки знижує цю респіраторну активність. Але якщо бактерія перебуває в агресивному середовищі, то попередня обробка якраз електричним полем, вона може допомогти цій бактерії вижити, оскільки вона збільшує взагалі цю респіраторну активність. І отут, як ілюстрація невеличка, тут ми бачимо графік поглинання оксигену, тобто респіраторної активності. І перша крива, ну, з часом, перша крива – це якраз випадок необробленої бактерії. Тобто тут не застосовувалося ні електричне поле, і відповідно ціаніду також немає. Тобто ми бачимо цю респіраторну активність. Але якщо обробити поле, то респіраторна активність впаде. Ось крива 2. При цьому схожий вплив чинить сам ціанід, тобто крива 3. Але якщо попередню цю бактерію обробити електричним полем, то навіть при дії ціаніду респіраторна активність буде трішки вищою. І, ну, тут ми якраз бачимо ілюстрацію цього факту, що електричне поле може допомогти взагалі вижити ці бактерії. Отже, це був такий невеличкий вступ, загалом, щоб трішечки ознайомитись з тематикою. І зараз ми переходимо до першого такого експерименту, який ми будемо детально розглядати. Тобто зараз ми зосередимося якраз на експерименті, в якому досліджувалася деградація ціаніду, вплив імпульсно-електричного поля на цю деградацію,
Ну і відповідно спробуємо побудувати модель, яка відповідно пояснить отакий вигляд графіку. Тобто поясню цей графік, сподіваюсь, коротко і зрозуміло. Перші дві криві – це контрольні криві. Тобто у нас є врощені ціаніт, і відповідно досліджували, як він розкладається з часом. Зауважу, що тут уже масштаб майже 3 дні, 67 годин проводився дослід. І от протягом 67 годин досліджувалося взагалі, як цей ціаніт, конкретно наша сіль, тут я, напевно, не навів її формулу, але це натрій-2 аргентум сендвіч, тобто це комплексна сіль, яка слабо десоціює. Відповідно, як вона розкладається з часом. І, відповідно, як вона розкладається з часом при попередній обробці імпульсним електричним полем. Зрештою, ну, тут ми бачимо, що як такого розкладу майже немає, але як тільки ми починаємо вносити бактерію в цей розчин, розклад з певною затримкою близько 20 годин, він розпочинається і... кінцевий результат доволі таки суттєвий. Тобто там половина ціаніду навіть, мені здається, трошки, ну да, десь половина ціаніду була розкладена після 67 годин спостережень. Тобто третя крива – це якраз просто бактерії без жодної обробки електричним полем. Далі почали обробляти цю бактерію попередньо, перед початком вимірів. Почали обробляти електричним полем. І от ми бачимо, що обробка 10-20 полем напругою 10 та 20 вольт, у нас вже, ну, хоча кінцевий результат він не сильно змінюється, але в процесі тут вже ми маємо певні зміни. Відповідно, якщо збільшувати напругу, то ми бачимо, що і навіть затримка цього розкладу вона стає меншою. І загалом кінцевий результат, він також доволі таки відрізняється від попередніх трьох. І тут я хочу зауважити, що, по-перше, обробка тривала 15 хвилин, порівняно з довжиною експерименту, це набагато менше, тобто тривалість експерименту, це на 67 годин. Обробка тривала всього 15 хвилин, і при цьому... Це мається на увазі 15 хвилин імпульс, чи... Ні-ні, імпульс там, наскільки я пам'ятаю, 100 імпульсів, ні, 100 герц. От зараз, мене там в кінці є ще слайд, ну це вже як додаткова інформація. Да-да, стосовно характеристик поля. Ні, це була саме тривалість обробки, тобто це не характеристики поля. Отже. Тепер ми спробуємо побудувати модель, яка, ну, якимось чином буде співвідноситися з цим експериментом. Так, отже, тут такі невеличкі позначення. RC – це респіраторний центр наш, плюс далі всі величини будуть пронормовані на початкову концентрацію, наприклад, ціаніду. Відповідно, ми також розглядаємо, що N – це в нас кількість респіраторних центрів активних, які можуть розкладати ціанід. Тобто далі я зверну увагу взагалі на кожну частину цього речення, і ну, тут фактично все важливо. Отже, почнемо з того, що ми будуємо певну феноменологічну модель. І... ну, очевидно, що у нас є ціаніт, і він негативно впливає на наші респіраторні центри. Тобто він деактивує респіраторні центри. Ми фіксуємо цю швидкість деактивації як лінійну, тобто гама 0, гама 1 – це у нас константи. Ну, і відповідно, воно лінійно залежить від концентрації ціаніду. Як результат, у нас швидкість зміни взагалі цих, швидкість деактивації чи активації цих респіраторних центрів, воно пропорційно, звичайно, цьому рейту швидкості і, відповідно, кількості активних респіраторних центрів. Я вибачаюсь, можна запитання маленьке? Так, походить. Так. До попереднього графіку, в мене тут не включався звук, да, ось цей. Тобто, оця крива 3 там без тільки бактерії, а потім з полем. Я дивлюся, що це... Ну, 0,4-0,35, там це такий ефект на біологічному об'єкті. Це дійсно така велика різниця і добре зафіксовано, що
досить воно не дуже впливає, якщо подивитися на цей графік. Ну, 0,4 мілімоля чи 0,35 мілімоля. Це такий суттєвий... Тут більш загальне питання, яка похибка вимірювань, да, Леонід Миколаївич? Так, так. Да, похибка вимірювань, я от, так, зараз у нас тут мілімоль, тут є просто ще графік, я там далі вже перейду до інших розмірностей, але от з того, що я пригадую, це порядка, порядка 0,01 мілімоль. Це не мілімоль, це, по суті, мілімоль на літр. Це багато, не мало. Багато. Багато наполовину. Ну, ні, де ж наполовину? В мілімолях. Перерахуйте на кілька частин, там, якщо там 10-23, то там буде десь 10-25. Ну, тут ще хочу наголосити на такому моменті, що ці всі досліди, вони проводилися тричі. І, ну, всі досліди дали, ну, маю на увазі кожна крива, в кожній точці вона вимірювалася тричі. І це, з однієї сторони, усереднений результат, але, як я читав ще з експерименту, що, ну, це якраз, ну, воно там не відрізнялося. Владислава, якщо тут тричі рахувалося, якщо намалювати уси на цьому графіку, вони будуть в межах точки, чи вони все ж таки... В межах точки. Ну, тобто дуже точне, тобто, дуже точне вимірювання. Да, да. Ну, там просто цей ціаніт, загалом там така доволі серйозна методика. Бралися проби, бралися, ну, там ще далі діяли певним хімічним, певною хімічною речовиною, щоб розкласти, і тільки після того вже там заносили, щоб поміряти концентрацію. Тобто... Ні, ну, розумієте, тут час 60 з чим-то годин. І за 60 з чим-то годин це там здвинулося, нехай там на молекули, якщо буде багато, але на показники, ну, на процент падіння, скажімо, від цього вдвічі, там було 0,7, а тут 0,35. А тут взагалі різниця, якщо поле там, ну, я розумію, що ефект є, але з точки зору очистки, чи ви говорили, чи... Там же ж розкладати цей ціаніт це не в половину треба, а там суттєво, там на 90%, чи скільки там американці робили, ви показували. Ну, це так, так. І наскільки цей ефект тоді суттєвий з точки зору чисто академічно, що воно там впливає, і ось тут от невеликий звіт. Чи, ну, просто мені цікаво, наскільки це має, так сказати, такий прикладний сенс. Прикладний сенс, з того, що я читав якраз за оцю установку, там була певна обробка електричним полем. Наскільки вона впливала, ну от я... Так, дивіться, тут 74 і падіння до 0,1. Це, вибачте мене, в 75 раз, чи навіть більше, в 750. Да, але ж, скажімо так, тут і бактерій було набагато більше. Тобто там у нас... ну, по суті, у нас бактерій, я не пам'ятаю, сухої маси. Насправді, тут насправді трошки інша розмірність, це міліграми на літр. Да. Ну, все одно відносно. Відносно, так. Це може бути інший діапазон, тут треба перераховувати, в якому діапазоні концентрації. Ну, так, да, тут треба брати до уваги загалом кількість але бактерій. Але це і говорить про те, наскільки це впливає, бо це міліграм на літр, а там на моря. Там в молях. Тут міліграм на літр, це треба перераховувати в молі. Тобто, ну, це... добре, яка була концентрація? Якщо там перерахувати, то це буде порядка на старті порядка 19,4 міліграм на літр, якщо не помиляюся. Далі у мене там ще графік буде. Ну, добре, дякую. Добре. Так, на чому я зупинився? Ага, тобто тут ми будували цю феноменологічну модель. Отже, перший взагалі доданок цьому рівнянні якраз стосується того, що, ну, процесу деактивації респіраторних центрів. Але при цьому у нас є зворотній процес, коли активні респіраторні центри, що розкладають ціаніт, вони можуть якби вмикати неактивні респіраторні центри. І тут також ми обрали швидкість цієї активації як лінійну, G0, G1 – це у нас константи,
І, відповідно, цей процес у нас буде пропорційний до цієї швидкості і плюс помножити на кількість неактивних центрів, тобто це одиниця мінус n. Сумарно виходить ось таке рівняння, і це, по суті, перше рівняння нашої системи. Далі ми розглядаємо, що сам процес, що респіраторні центри, вони розкладають ціаніт, це також записуємо лінійною залежності від нашої кількості респіраторних центрів. І, відповідно, тут такий важливий момент, що хоча тут лінійна залежність є альфа 0, альфа 1, то альфа 0 ми обираємо рівним 0, оскільки вважаємо, що бактерії, ну, якщо вони там загинули або не мають активних респіраторних центрів, то вони вже не можуть розкладати ціаніт. У випадку, якби це було не так, альфа тут повинна дорівнювати 0 саме за рахунок цього ефекту, тому що ми вважаємо, що мертві бактерії не розкладають ціаніт. Отже, утворюється таке рівняння, і зрештою ми маємо систему, яка була отримана Єрмаковим і Косицьким, стосовно того, як у нас розкладається ціаніт. Відразу виникає питання. Ми працюємо, по суті, із грам-негативною бактерією. А це означає, що в цієї грам-негативної бактерії є певна клітинна стінка, утворена там зовнішньою мембраною, і, відповідно, є переплазмовий простір, який, по суті, може слугувати буфером між агресивним зовнішнім середовищем і, відповідно, між нашими респіраторними центрами. І питання в тому, як цей буфер врахувати і далі як оцінити його вплив. Тобто ми, по суті, вважаємо, що через цю зовнішню мембрану ціаніт може проникати через такі канали поріни. Вони не специфічні, тобто там не потрібно певних хімічних сполук, щоб їх активувати, хімічна речовина далі пройшла, далі в міжклітинний простір, не міжклітинний, міжмембранний простір. Тому, по суті, тут ми можемо розглядати такий процес дифузії. І якраз на основі врахування цієї клітинної стінки ми добудовуємо нашу систему, тобто з'являється додаткове рівняння, зараз я трішки на цьому зупинюсь, і з'являється додатковий доданок в цьому другому рівнянні. І трішки змінюється загалом позначення. Що я хочу сказати? Якщо раніше це у нас було концентрацією ціаніду в розчині, який ми міряли, то тепер це концентрація ціаніду в міжмембранному просторі, тобто в цьому переплазмовому просторі, який ми насправді поміряти не можемо. А от це А, яке у нас є, це, відповідно, ми трішки перепозначили, це вже у нас концентрація ціаніду в, відповідно, в самому розчині. Отже, ми намагалися моделювати таку систему, зрозуміло, аналітичних розв'язків вона не має, але в процесі певних таких спрощень ми змогли отримувати наближений розв'язок, який ми далі оцінювали. І взагалі оцінювали, наскільки наші там наближення, спрощення, гіпотези, вони вплинули. Тобто це наш розв'язок. Тут доволі таки багато параметрів, 6 параметрів. І це... З однієї сторони, не дуже добре, оскільки, якщо подивитися на кількість експериментальних даних, то це, скажімо так, число співрозмірне. На кожній криві у нас 4 точки, відповідно, в сумі у нас доволі таки небагато даних. Але ми порівняли оцю залежність із експериментом, доволі таки непогано співпало. Зрештою, саме питання стосовно того, що у нас доволі таки багато різних коефіцієнтів, воно якимось чином нівелюється тим, що частина цих коефіцієнтів, вона однакова для всіх кривих або майже однакова. Тобто тут, наприклад, ці коефіцієнти, вони однакові для 4 кривих, а тут уже для 5 пішли зміни. Відповідно, основні величини, основні параметри, які змінюються, це у нас параметр B, де у нас, по суті, захований вплив імпульсного електричного поля, і параметр бета-А, який відповідає взагалі за те, як ціаніт
у нас проходить із розчину у міжмембранний простір. Якщо побудувати графік і подивитися на залежності, то от у нас майже лінійна залежність від напруги цього параметра B. Не зовсім вкладається в погибки, але тим не менш, ну, всім вже можна працювати. І доволі непогано вийшла експоненційна залежність для параметра бета А. Проте, тут є одна проблема, хоча з великою кількістю параметрів... Вислав, нагадайте, що таке бета А? Бета А – це, давайте зараз повернемось до самого значення, тобто це в нас, по суті, швидкість проходження ціанідів із, швидкість, можна сказати, відходження ціанідів із розчину у цей міжмембранний простір. Тобто ось воно тут виникло якраз тоді, коли ми почали враховувати цю клітинну стінку. Тобто, до речі, ці два параметри, бета А і бета І, вони пов'язані там певним відношенням об'ємів, об'ємом цього переплазмового простору до об'єму, до середнього об'єму, який припадає на загалом бактерію в розчині. Тобто тут ми ще до цього трішечки повернемось. Отже, ми отримали таку чудову залежність, проте потім ми повернулися до самої системи і оцінили значення бета А, ну, на основі експериментальних даних і на основі тієї системи, що ми маємо, тобто без наближеного цього розв'язку. І виявилося, що мінімальне значення для параметра бета А становить 0,15 година в мінус перший. Тут, до речі, розмірність трішечки забув, тут також година в мінус перший. Тобто, якраз за рахунок цього коефіцієнту 10,4 ми чітко бачимо, що ті значення, які ми отримали із нашої наближеної формули, вони навіть менше за це мінімальні. Тобто це свідчить про те, що в процесі наших наближень, по суті, втратився певний фізичний зміст цього параметра. І в кінцевій формулі, в наближеній формулі, це просто параметр. Отже, отакий момент. Але далі пригоди з цим параметром не завершуються. Ми побачили, коли ми все-таки моделювали саму ту систему без наближеного розв'язку, ми побачили доволі такий цікавий момент, що у нас є дві концентрації, правильно? Концентрація в розчині, яку ми можемо виміряти, і концентрація в переплазмовому просторі, яку поміряти ми не можемо, і, по суті, ми можемо тільки слідкувати за нею в процесі там моделювання. Тобто якось співставити з експериментом неможливо. Але ми побачили, що якщо ми підставляємо в цю систему параметр бета А менше за 2 години в мінус перший, то наше моделювання показує, що у нас концентрація в переплазмовому просторі, вона відрізняється і на певних моментах доволі суттєво від концентрації в розчині. Проте, якщо ми беремо значення більше, то ці концентрації, вони майже однакові на протязі всіх там 67 годин, які ми там моделюємо. Це не є якесь чітке значення, тобто зрозуміло, що це значення не є якоюсь чіткою межою, тобто у нас там є певний інтервал, при якому там ось ці рівності, вони більшою чи меншою мірою вони діють. Але ми обрали це значення заради оцінки подальшої, заради порівняння, і от більше це значення, якщо ми моделюємо, то все. У нас ці концентрації, вони однакові. І постає питання оцінити з точки зору експеримента, з точки зору, взагалі, на основі нашої бактерії, на основі експериментальних даних, оцей параметр бета А. Якщо він виявиться меншим за це число, значить вплив клітинної стінки дійсно суттєвий, оскільки ці концентрації відрізняються. Якщо він виявиться більшим, то вплив не суттєвий і, по суті, клітинна стінка можна знехтувати. Тобто цей результат, він був отриманий не теоретично, це в процесі моделювання, ми просто багато разів моделювали і зрештою побачили, що ось така ситуація. Отже, оцінка цього параметра бета А, тобто ще в процесі того, як ми вивели ту модель, у нас був певний вираз для цього параметра бета А, ось ви бачите якраз
Тобто тут у нас в чисельнику це у нас середня швидкість ціанідів, ну, яка перпендикулярна до поверхні перину, тобто нашого каналу. Далі S – це у нас площа поперечного перерізу для всіх перинів на одній бактерії. І відповідно V – це середній об'єм, не однієї бактерії, а середній об'єм розчину, який припадає на одну бактерію. Тобто швидкість ми загалом оцінили доволі простою формулою. Об'єм також змогли наближено оцінити. І питання постало з оцінкою. Зараз я трішечки, я тут не буду вже зосереджуватися на деталях, оскільки слайдів багато, а часу да, у нас 20 хвилин фактично залишається. Продовжуйте. Добре. Тобто тут насправді була найбільша проблема із оцінкою якраз оцієї площі. І першим таким, скажімо так, першим кроком до оцінки стало те, що ми знайшли число, тобто кількість порінів в грам-негативній бактерії, середня, звичайно, це кількість, на сантиметр квадратний. Тобто ось в цій статті Бенза Роланда, тобто тут ми якраз це число відшукали, і воно нам дало поштовх якраз до подальших розрахунків. Тобто очевидно, що ця площа поперечного перерізу для всіх порінів повинна бути пропорційною до кількості цих порінів для однієї бактерії і відповідно на певну ефективну площу одного поріну. При цьому от кількість порінів для однієї бактерії було доволі важко знайти, але в цій статті ми відшукали це число. І отут у нас, ну тобто це вже число відоме, і далі треба було просто помножити на площу поверхні. Площу поверхні ми розрахували доволі таки просто, оскільки Pseudomonas fluorescens – це така стрижнеподібна бактерія, то ми взяли буквально там просту схему – циліндр плюс дві півкулі, і таким чином порахували площу і змогли її оцінити. Із цієї формули, по суті, залишається невідомим тільки ефективна площа одного поріна. І тут ми також змогли, по-перше, у нас є певна межа для розмірів цих порінів для грам-негативних бактерій, тобто тут ви бачите, можливо, не дуже чітко написано, 0,55 нанометрів, від 0,55 нанометрів до 1,1 нанометрів. При цьому, на основі отакої простенької формули, ми можемо оцінити повну площу поперечного перерізу. Але повна площа – це ще не ефективна. І от для ефективної площі також в цій статті ми знайшли емпіричну залежність, тобто тут люди рахували, люди знайшли, люди перевіряли, і от ми, по суті, взяли таку формулу. Тут береться повна площа одного поріна, і вже далі використовується, є додаткові множники, які враховують відносний розмір, там, радіус загалом молекули, яка проходить через цей порін, і радіус самого поріну. Тобто, знову ж таки, ми тут оцінювали з розрахунку на те, щоб наш цей параметр бета-А був якомога менший, тобто ми там підбирали певним чином, щоб, умовно кажучи, досягти цього рівня нашого критичного значення 2. І зрештою почали рахувати там радіус, це так виглядає приблизно ця молекула. Радіус ми оцінили доволі таки простою формулою Стівенсона-Шомикера. При цьому, знову ж таки, формула доволі проста, є ще інші формули, там, де на основі там певної ковалентних радіусів окремих там елементів ми можемо, і відповідно відносної електронегативності за полінгом ми можемо оцінити радіус сполуки. Але навіть цієї простої формули нам достатньо для оцінки порядку. Тобто нам важливий тут був порядок взагалі цього параметра бета-А. Зрештою, ці значення всі знаходяться, і зрештою ми оцінили і знайшли значення, яке дорівнює майже 37 тисячам. Тобто це набагато більше за наше критичне значення, при якому, якщо менше якого, ми ще можемо розрізняти розчин і переплазмовий простір. Тобто
Тут ми чітко бачимо, що тут 5 порядків, тут один. Відповідно, ми вже можемо розглядати, що ці дві концентрації, вони однакові. А це призводить просто до того, що ми можемо знехтувати клітинною стінкою для цього конкретного експерименту, для цієї конкретної бактерії. Тобто от такий був доволі цікавий результат, оскільки до того ми доволі довго моделювали цю модель із клітинною стінкою, але зрештою там змогли оцінити цей параметр і дійшли такого висновку, що клітинна стінка може бути виключена із цієї моделі. Тобто ми, по суті, повернулися до вихідної моделі, запропонованої Єрмаковим та Косицьким. Так, зараз, секундочку, я трішки вип'ю води, а то вже в горлі все пересохло. Так, добре. Тобто виходить так, що концентрація зовні ціаніду, вона дорівнює концентрації в передплазмовому просторі. Ну, фактично, так. Да. Там обмін настільки швидкий, тобто, що... Тобто обмін настільки швидко відбувається, що ці дві концентрації, вони вирівнюються миттєво. І немає сенсу розглядати перехід окремо, так. Добре. Так, саме так. Тобто, такий висновок. І зараз, так, я вже повернувся, мене чути чудово. Так, отже, давайте я трішки підсумую, до чого ми прийшли, і далі розповім, куди ми йдемо, щоб у нас була якась лінія, яка проходить через всю цю доповідь. Отже, ми розглянули експеримент, в якому оцінювали вплив імпульсно-електричного поля на деструкцію ціанідів. І при цьому побудували певну феноменологічну модель, яка насправді задовольняє цьому експерименту, тобто навіть наближений розв'язок є, але той наближений розв'язок, в принципі, втратив там в певних коефіцієнтах свою фізичний зміст. І зрештою ми змогли оцінити в цій феноменологічній моделі вплив клітинної стінки і показали, що її можна виключити, тобто можна повернутися до більш простої моделі з двох рівнянь. Тепер, після того, як ми вже цю модель також довго моделювали, ми натрапили на ще один експеримент, на який ми зараз будемо переходити, який ми будемо досліджувати зараз. Тобто, зараз питання в тому, чи ця модель може задовольнити ще якісь, відповідати ще іншим експериментам. Якщо ні, а вона насправді, я зараз розкажу, що вона не буде відповідати, то нам треба побудувати нові моделі. І от якраз перша частина розповіді стосувалася одного експерименту і феноменологічної моделі, друга частина вона буде стосуватися деталізації цього першого рівняння, зміни другого рівняння, також, по суті, деталізації. І, відповідно, побудови таких моделей, які зможуть потенційно пояснити обидва експерименти. Отже, якщо поглянути на ці два графіки, тобто з першим ми вже знаємо, що тут відбувається, другий, давайте коротко поясню. Крива 2 – це якраз крива розкладу ціаніду. Тобто тут також час порядка, трішки більше 70 годин. Тобто по порядку тривалості експерименту у нас тут є співпадіння. Це у нас, відповідно, концентрація ціаніду. Тобто на старті, тут трішки різні розмірності, але тут порядка 19,4 міліграма на літр на старті, а тут порядка 18. Тобто також плюс-мінус так співпадає. Інші криві – це в нас крива 1, це в нас оптична густина, на основі якої можна досліджувати, як змінюється кількість бактерій в розчині, як колонія росте. І крива 3 – це у нас крива pH, тобто як змінюється кислотність самого розчину. Зараз я хочу звернути вашу увагу конкретно ось тут, на цьому графіку, на криву 2, і, наприклад, на цьому першому графіку, на криву 3. І ми тут чітко бачимо відмінність на старті і в кінці експерименту. На старті, в першому експерименті ми бачимо, що є затримка близько 20 годин перед тим, як бактерія взагалі почне розкладати цей ціанід. На цьому другому графіку, там де, тут не було впливу електричного поля, тут просто бактерія і та ж сама сіль, тобто та сама бактерія, та сама сіль ціаніду.
Тут розклад починається, ну, практично відразу. І в кінці цей розклад, він зупиняється. А тут, на першому експерименті, він не зупиняється. І от якраз ці дві особливості, ну, якщо першу особливість, цю затримку, ми можемо пояснити просто тим, що в цьому першому експерименті там було додаткове джерело нітрогену, окрім ціаніду. Тобто там бактерію вирощували на основі там пептону. Пептон – це, по суті, для бактерій як м'ясо для людей. Тобто це доволі таке поживне середовище. І от частина того пептону, просто я так подивився з умов проведення експерименту, вона була перенесена от вже після того, як її виростили, там відновили склад цього розчину, і там частина цього пептону, вона потрапила в цей експеримент. Тому оцю затримку можна пояснити просто тим, що бактерія розкладає більш доступне джерело нітрогену, аніж ціаніт. Тому в нас є тут така затримка. В цьому розчині пептону, як ми бачимо, по суті, немає, оскільки розклад починається відразу, і можна тут чітко бачити, що ціаніт є єдиним джерелом нітрогену. При цьому в кінці у нас зупиняється розклад, а тут не зупиняється. Це може бути пояснено просто тим, що в другому експерименті у нас завершився субстрат, ну, наприклад, глюкоза, для того, щоб бактерія взагалі підтримувала свою життєдіяльність. Тобто тут ми бачимо, що... Я перепрошую, тут, ну, от якщо ви кажете, що спочатку був пептон, да, тобто от у нас 20 годин, 20 так. годин перші був, бактерія їла пептон, потім почала їсти ціаніт, то фактично нам треба тоді сунути і почати відлік часу не з нуля, а з 20. І тоді і у нас всього буде 40 годин, а за 40 годин, от якщо на другому графіку подивитися, то у нас іще досі йде спад. Правда? В якійсь мірі так, але ця точка суву, ну, тобто якісно так. Тобто тут можна ми бачити. На першому графіку ми не доходимо просто до цієї палички. Так, да, і тому наша... Але тут одразу, Владислав, тут одразу таке, ну, побажання, мабуть, що все ж таки необхідно перевести в однакові одиниці вимірювання концентрацію. Тут мілімолі, а тут у вас ppm. Тобто, ну, все ж таки, вам треба чи руками перебудувати ці графіки, тому що фактично неможливо порівняти. Ну, ми не можемо так. Тут 16. Так, я зрозумів. Наскільки воно співвідноситься? В принципі, воно, ну, мабуть, десь маєш якось мати однаковий якийсь порядок концентрації. А, ну, стосовно цього перенесення, я хочу зауважити, що ми також про це думали, але, ну, от, якби, якщо це для кривої 3 в якійсь мірі можна здійснити, хоча все одно мене, ну, можливо, точка початок розкладу ціаніду був трішки там, навіть не 20 годин, а трішки там правіше, то для наступних кривих, ну, ми чітко бачимо, що або пептон розклався, ну, швидше, або, ну, бактерія паралельно з пептоном після обробки електричним полем вже почала потихеньку розкладати ціаніду. Тобто тут ми ще чітко не розуміємо, на жаль. Отже. Я повернусь до того, до чого я вів. Оця модель, вона, ну, по суті, якщо першу особливість, ось цю затримку, вона може пояснити буквально тим, що ми стартуємо із, ну, початкові значення при нашому моделюванні, там кількість респіраторних центрів, які розкладаються ніт, вони на старті дорівнюють нулю. Потім, щоб розігнати нашу систему і доволі повільно розігнати, ми беремо цей параметр G0, він там на декілька порядків, ну, на пару порядків менший за, наприклад, G1 і за гами виходить. Тобто це просто, щоб врахувати оцю затримку. Тобто не дуже гарно загалом, ну, коли один параметр, він так, ну, набагато менший за інший виходить. Але навіть так ми не можемо пояснити ось цього, ну, по суті, того, що експеримент зупинився. Можливо, так, Сергій Миколаївич, ви тут праві, оскільки, ну, далі експеримент міг, якщо далі, ну, проводилося б вимірювання, він би міг би також зупинитися, тобто вийти на якусь, ну, горизонтальну лінію, горизонтальну криву. Але, на жаль, цих даних у нас немає, і оця модель ці дані також не враховує.
Тобто зараз наша задача, якимось чином її модифікувати і спробувати пояснити саме цю криву. Після того, в залежності від моделі, якщо ми зможемо, якщо таких моделей декілька, в планах повернутися до цього першого експерименту і подивитися, що відбудеться з ним. Отже, тобто наша ціль тепер ми перестрибуємо на цей другий експеримент і намагаємося побудувати трішки іншу модель розкладу цих ціанідів. Перш за все, я хочу наголосити, що у нас, оскільки ціанід ми вимірювали, то в процесі тих експериментів не проводилося вимірів, взагалі, як змінюється респіраторна активність, як змінюється поглинання оксигену з часом. Але ми отримали доволі такий цікавий графік. Там, це, по суті, був трішки інший експеримент в межах тієї ж статті. Що ми тут побачили? У нас є графік поглинання оксигену відносно певного якогось нормального рівня, коли на клітину, на бактерії не діє ціанід. Цей графік є якраз для тієї бактерії, що нам потрібна, і для тієї солі, яка нам також потрібна. Тобто тут ми бачимо, що крива 1. Тобто як зміниться? Ми додаємо, чим більше ми додаємо цієї речовини, тим менше стає швидкість поглинання оксигену. Тобто блокуються респіраторні центри, і відповідно при досягненні певної межі бактерія може загинути. Ми працюємо в рамках 20 мг на літр, тобто це ppm, це, в принципі, можна розглядати тут як мг на літр. Тобто ми працюємо десь в оцій межі, там десь від 70 до 90%. Відповідно, схожі залежності були отримані ще для інших ціанідів, зокрема для нашого вільного ціаніду натрій СН. І ідея полягала в тому, щоб ми не просто відштовхувалися від певної емпіричної залежності для визначення цієї респіраторної активності, кількості респіраторних центрів активних, а відштовхувалися від певних експериментальних даних або від певних емпіричних залежностей, які ми можемо отримати з експерименту. І от конкретно цей графік, він нам дозволив це зробити. Ми спочатку намагалися якимось чином апроксимувати оцю першу криву, залежність там, з експонентами і так далі, але точність була доволі таки погана. Але потім ми вирішили спочатку зробити це для нашого натрій-СН, який повністю розкладається, десіціює на натрій і відповідно на наш ціанід. Тобто ми побудували там просту таку залежність з експонентами, тобто тут якраз і коефіцієнти ми підібрали, порівнюючи з експериментом. На основі цього, тобто я зараз ще покажу, як ми, тут є додатковий графік, на основі цієї залежності ми припустили, що якщо в нас не виходить подібною залежністю апроксимувати криву 1, то нам треба розглянути загалом певну суму вкладів. Тобто в оцій речовині, там де в нас є срібло і є ціаніт, ми окремо розкладемо сумарний вплив на вплив ціаніду і вплив аргентум, вплив срібла. І таким чином нам вдалося побудувати схожу, тобто ми тут додали вже готову формулу з готовими коефіцієнтами, аналогічний вигляд взяли для впливу аргентуму і тут відняли просто 100, щоб у нас відповідно все було, не те, що пронормовано, але все було максимальне значення дорівнювалося 100%. Також підібрали ці коефіцієнти для цієї другої залежності. І ось, по суті, результат, якщо ми змоделюємо це нашими формулами. Для натрій СН виходить доволі добре. Для натрій аргентум СН двічі у нас також, тут вже в кінці є певна неточність, але враховуючи, що в межах нашого експерименту ми працюємо десь на цій межі до 20 мг на літр ціаніду, то ось ми десь такій межі працюємо. Ці емпіричні залежності дозволяють нам побудувати нову модель. Так, я зараз буду вже прискорюватись. Вибачаюся, можна питання коротке? Так, будь ласка. А чому мінус 100, чому не поділити на 2 просто?
Щоб нормувати, так? Як варіант, так. Да. Далі ми просто це все поділити на два, ми далі врахували. Ну, я зрозумів, так. Да. А чому на два, Георгій? Щас. Ну, нам же треба, щоб сумарно було не більше, ніж у одиниця, чи? А ви маєте на увазі, що дві частини все, натрій... Все поділили так, на так, два. Так. Ну, це, до речі, Георгій... гарне питання, Владислав. Ні, тобто, якщо я затримую, то... Аргентуму... Ні, нормально. Аргентуму одна частинка, CN дві частинки, правильно? Чи що ви CN дві частинки, правильно, так. Да. Так, да, це також розглядали, але по суті, ну, в такій залежності ми ну, вже далі це врахували в процесі розрахунки, в процесі виведення цієї формули. Тобто початково ми просто взяли цю залежність, також цю залежність додали, ну, відняли 100, щоб в якійсь мірі пронормувати. Тобто, так, да, це питання гарне, і це питання далі в нас було враховане, ну, я тут вже цих розрахунків не показую, при виведенні оцієї формули і при отриманні оцих двох коефіцієнтів, які ми можемо знати. Дякую. Тобто, так, да, це гарне питання, це дуже гарне питання. Я якраз коли готувався до цієї доповіді, я про нього задумався і трішки думав, як його пояснити. Ну, дійсно, у нас в процесі визначення цих двох коефіцієнтів ми врахували те, що, ну, то, по суті, аргентуму, частинок аргентуму, там, кількість речовини, моль, аргентуму вдвічі менше. Отже, зараз, враховуючи отакий вигляд залежності, ми змогли отримати формулу для зміни кількості респіраторних центрів, ну, звести її до такого вигляду. Коефіцієнти B та K, вони відомі, тобто ми їх можемо знайти якраз цих залежностей. Плюс у нас є сама похідна dc по dt в цьому виразі. Але про те, яку, ми ще не знаємо точно. Тобто, як я і сказав, ми модифікуємо не тільки перше рівняння, ми модифікуємо навіть друге рівняння. І тут я просто позначив це якоюсь поки що невідомою функцією f, яка залежить від концентрації ціаніду і від концентрації субстрату. Тобто, це ще таке додаткове рівняння, яке ми взагалі впроваджуємо в цю систему. Щоб пояснити якраз той вихід на такий стаціонарний стан, коли субстрат завершується, бактерія вже не може розкладати ціаніди. Тобто S – це в нас концентрація субстрату, знову ж таки, ми все пронормували. Тобто тут всі ці величини можете розглядати від 0 до 1. І ми взяли, що кількість, швидкість поглинання цього субстрату, вона є сталою. Це, по суті, це могло б бути припущенням, якби не там декілька експериментів, які ми переглянули, і ми там побачили, що хоча в тих експериментах також з нашою бактерією кількість бактерій зростала, але швидкість поглинання, наприклад, глюкози, вона була постійною. Тобто там ми чітко бачили таку, ну, лінію, дуже схожу на, ну, напряму. Тобто вона така похила, і незважаючи на те, що кількість бактерій в колонії росла, швидкість поглинання глюкози, вона була плюс-мінус сталою. І от ми якраз це використовуємо для того, щоб спростити, ну, нашу систему. Цей факт. Отже, цей КС, ми його можемо якраз побачити, ну, якимось чином оцінити з нашого експерименту, просто оцінивши час, коли у нас ціаніт перестав розкладатися. Тобто ми його наближено можемо отримати із експерименту. Тобто час, коли ціаніт перестав розкладатися, можна вважати, що субстрат прийшов з одиниці до нуля. Тобто оце і все. Отже, тепер питання, як, що нам робити за цим другим рівнянням. І тут у нас є, по суті, декілька підходів. Я вже, так, ну, я спробую протягом 10 хвилин вже завершити. Сергій Миколаївич, можна... Ще 10 хвилин на доповідь. Так, Владиславе, будь ласка, ви розповідаєте спокійно. Чудово. Те, що ви запланували, будь ласка, розповідайте. Не переживайте. Добре. Дякую. Отже, у нас є це рівняння, і що з ним далі робити? Ми побачили, що загалом розклад ціаніду бактеріями Pseudomonas fluorescens – це є
ферментативний процес, тобто за участі ферментів, і відповідно це нас наштовхнуло на думку, що ми можемо використати вже, ну, по суті, готову теорію для із кінетики ферментативних реакцій. І от перша така схема, зараз я трішечки на ній зупинюсь, далі в нас ще будуть такі додаткові схеми, але, ну, головне цю зрозуміти, а далі вже буде краще. Отже, у нас є певний фермент, ензайм, плюс субстрат. Субстрат зв'язується з ферментом, тобто ця реакція оборотна, утворює певну проміжну сполуку, яка потім розкладається до, зрозуміло, самого ферменту і вже до якогось кінцевого продукту. Тобто отака схемка проста. При цьому швидкість такої реакції, швидкість утворення цього продукту, вона от має отакий вираз. Це рівняння Міхеліса-Ментена. Воно доволі часто застосовується, і якщо ми далі розглянемо навіть моделі з інгібіторами, то там, ну, рівняння також матимуть схожий вигляд. Тобто от така залежність, і ми спробували цю залежність застосувати в нас для розкладу ціаніду. Отже, що ми тут маємо? Ми припускаємо, що, ну, не припускаємо, це вже з експериментів видно, що ця реакція є ферментативною. Отже, у нас є фермент, і у нас є наш ціанід. Далі фермент зв'язується з ціанідом, утворює певну, ну, тут, звичайно, оборотна реакція, вона може піти в зворотню сторону з певним, там, з певною швидкістю. Але у нас утворюється певна така проміжна сполука, яка далі взаємодіє із нашим субстратом. Субстратом, ну, швидше за все, ми розглядаємо це як, ну, кандидат на цей субстрат, це, звичайно, глюкоза. Після цього утворюється ще одна така проміжна речовина, яка потім розкладається на знову фермент і певний продукт. Продуктами ми бачили, це є NH4+, і, відповідно, вуглекислий газ. Відповідно, за такої схеми, на основі якраз тих же самих міркувань, які призвели до отримання цього рівняння, ми застосували ті ж самі міркування і побудували таку систему. Розклад ціаніду, він, по суті, ну, він відбувається зі швидкістю, яка, ну, скажімо так, цінід розкладається, продукт додається, значить швидкості тут матимуть протилежні знаки. І на основі цього ми побудували отаку систему. До речі, тут може стояти ще певний коефіцієнт, але загалом можна вважати, що він у нас тут врахований якраз в параметрі альфа. Отже, ось така схемка. І, відповідно, у нас створилося таке рівняння. Коефіцієнти B та K ми оцінили. Тобто, по суті, перше рівняння ми знаємо дуже добре. І в нас залишаються KS, який ми можемо оцінити також з експерименту, ну, принаймні, зрозуміти, в яких межах він лежить. Альфа, СМ і СМ, які ми повинні, ну, отримати із нашого моделювання. І тут, звичайно, ну, ми отримали багато наборів таких коефіцієнтів, які задовольняють загалом наші експериментальні дані. Тому, ну, першим таким рішенням було якось спростити оцю всю систему. І в процесі спрощення, ну, зрозуміло, що ми не можемо допускати ті спрощення, які повністю нас приберуть субстрати з цього рівняння. Але, тим не менш, ми можемо гратися, якщо, наприклад, оцей параметр SN набагато більше одиниці, якщо CM набагато більше одиниці, яке рівняння тоді вийде. Ну, оцей альфа, це вже трішки тут наголошу, якщо ви ще не втратили таку ніть розговору, у нас оцей альфа в кожному із цих рівнянь, він, в принципі, не дорівнює альфа, який у нас в початковому рівнянні, оскільки тут виконувалися певні перепозначення. Якщо ці два параметри набагато більше за одиницю, то ми можемо, наприклад, знехтувати S, C і винести цей SM і CM до параметра альфа, тобто тут буде відношення, і далі ми просто це відношення перепозначаємо як окремий параметр. Просто позначаємо його так само альфа, щоб не було якоїсь такої додаткової плутанини. Отже, ми отримали декілька таких залежностей, ну, звичайно, наша загальна залежність також зберігається, і почали їх моделювати. Для оцих двох
для цих двох залежностей. Ми отримали такі непогані результати, які співпадали із експериментом з такою відносно непоганою точністю. Тобто ось графіки для цього першого рівняння. І, відповідно, зараз для другого, я повернуся зараз до першого і трішечки ще на ньому зупинюся. Тобто, по моделюванні цих, взагалі, концентрації ціаніду доволі непогано виходить. І що цікаво, в цьому експерименті, якщо ми зафіксуємо, наприклад, КС, точніше, в цьому моделюванні, у нас залишається два параметри – альфа і СМ. Або в цій моделі альфа та СМ. І от є певна залежність, що в цій моделі, є певна лінійна залежність параметрів, які нам підходять для моделювання цієї системи. І от тут ми чітко бачимо, що тут така хороша лінійна залежність параметра CM від параметра альфа. Тобто це вже доволі цікавий результат, і аналогічний результат ми отримали для параметра SM. Проте далі, щоб якось розрізнити і сказати, яка ж цих моделей дійсно правильна, тут ми вже так відразу сказати не можемо, треба перевіряти на більшому об'ємі експериментальних даних. Тобто тут ще будемо, звичайно, дивитися. Але такий цікавий результат, доволі цікавий, ми отримали і зараз ще будемо з ним працювати. Проте в той же ж момент, тобто знову ж таки, спочатку у нас була феноменологічна модель, і зараз ми побудували певну модель на основі кінетики ферментативних реакцій. Але є ще моделі, які враховують вплив інгібіторів. Що я маю на увазі? В процесі життєдіяльності бактерій, в процесі розкладу ціаніду можуть утворюватися продукти реакції, які будуть пригнічувати загалом швидкість реакції. Тобто, не те, що побічні продукти реакції, просто продукти життєдіяльності. І, відповідно, в цьому випадку наша попередня модель, ось ця, вона не враховує вплив таких продуктів. І ми спробували додатково ще побудувати моделі на основі якраз інгібування цих ферментів. І тут ми також знайшли доволі таки непогану теорію, з якої ми там можемо брати певні формули, певний вигляд цих формул і спробувати застосовувати до нашого випадку. Отже, є загалом так три, ще я покажу четвертий, види інгібування. Тобто оцю схемку ви вже бачили, я зараз швиденько по ній пройдусь. Але при цьому, якщо у нас є додатковий інгібітор, то він може зв'язувати фермент, і таким чином цього ферменту стане менше для реакції. Відповідно, хоча вигляд цього рівняння для швидкості генерації продукту він залишиться таким самим, проте оці коефіцієнти вони вже будуть змінені, там VM та KM. Це у нас конкурентне інгібування цього ферменту. Є ще неконкурентне, яке відбувається трішки по іншій схемі. Інгібітор діє уже на цю сполуку і, відповідно, зв'язує її. Тобто далі також швидкість цієї реакції, вона також сповільнюється. Змінюються певним чином ці коефіцієнти. Тобто тут вважається, що, наприклад, концентрація інгібітора, вона дорівнює, є певна стала. Але загальне рівняння, воно також дуже сильно нагадує якраз наше рівняння Міхаеліса Ментена. І є ще один вид, я от правда не знаю, як чітко перекласти на українську мову, тут uncompetitive і non-competitive. Здається, що те, це не конкурентне, але будемо їх розрізняти. Uncompetitive, non-competitive. Тут схема ще складніша, тобто, знову ж таки, це поки що для ознайомлення я просто навожу теорію. І тут уже рівняння, загалом трішки виглядає складнішим, але його все одно можна звести до отакого ж самого вигляду. Тобто до вигляду рівняння Міхаеліс-Ментена. І я навіть знайшов, ми знайшли статтю, в якій якраз застосовувалося це non-competitive enzyme inhibition.
Для пояснення, там була, правда, інша бактерія, трошки інша сіль, але загалом намагалися пояснити швидкість розкладу цього ціаніду, там був, здається, ціанід із фермом, на основі от такої моделі. І загалом на основі такої моделі там також пояснювали, як росте колонія бактерій. Тобто ось графік якраз, і тут додатково вони, окрім того, що залежність швидкості розкладу цього ціаніду досліджували, ну від там самої концентрації ціаніду, вони ще досліджували, а як зміниться ця швидкість в залежності від того, скільки в нас є субстрату. І оцей момент для нас цікавий. Тут вони також застосували non-competitive enzyme inhibition, але ну, мені здається, я так з того, що я подивився, тут, можливо, трішки більше підійшло якраз модель інгібування самого субстрату. Оце доволі цікава річ. Я зараз хочу на ній зупинитися, і далі у мене там небагато слайдів залишилось. Інгібування субстратом. Що це означає? По суті, у нас є пряма реакція, і здавалося б, чим більше субстрату ми додаємо, тим ну, швидше реакція повинна йти, або принаймні повинна дійти до насичення, і це буде максимальна певна така швидкість. Але виходить не зовсім так. І з ферментами не все так просто. І, наприклад, якщо, ну знову ж таки, сам процес реакції з ферментами полягає в тому, що субстрат сполучається із ферментом там на основі певних таких просторових конфігурацій, і реакція далі, енергія активації реакції, вона зменшується і утворюється продукт. Далі йде наша ця реакція з утворення продукту. Але якщо субстрату стає занадто багато, його концентрація занадто висока, то все ймовірнішими стають отакі конфігурації, коли, наприклад, два субстрати сполучаться із ферментом, і вже така реакція з утворенням продукту, вона не піде далі. Тобто от такий цікавий момент. І якраз вигляд графіку за цього експерименту, ну, можна було б спробувати пояснити саме отакою залежністю. Ну, автори там обрали трішки інший підхід. Отже, тут трішечки я навів теорії. Зараз я буквально ту ж саму теорію намагаюся застосувати для побудови моделей з інгібування. Тобто зліва ми бачимо ту ж саму систему, яка в нас була до цього, без інгібіторів. А справа я побудував тут на основі конкурентного інгібування і неконкурентного інгібування, а такі три моделі. Ну і далі ми це досліджували. Владислав, будь ласка, нагадайте, що в якості фермента в вашій моделі виступає? Фермента там може бути навіть декілька. Я цього на слайдах у мене немає, можливо, зараз знайду додаткові. Воно ж фігурує у вас у всіх схемах. В схемах, да. Ну, тобто, тут такий момент, що реакції з біологічними, ну там, наприклад, з цими ж самими бактеріями, вони доволі складні. І там, в залежності від умов вирощення бактерії, в залежності від умов навколишнього середовища, бактерія може виділяти різні ферменти. Там, по-моєму, сіаназа в деяких, ну, в більшості випадків виділяється, але можуть бути й інші варіанти. Тобто тут ми як таковий фермент не показуємо, просто вважаємо, що фермент є, і ми на основі нього будуємо певні моделі. Да. Тобто він нам такий собі уявний. Ну, він насправді в оцих всіх моделях він враховується, концентрація ферменту враховується так? В цьому параметрі. VM. Це вона одна і та ж концентрація. Да, да. Ну, ми вважаємо, що, да, загалом ми вважаємо, що так. Добре, цікаво. Да. Ну, тобто, на основі цієї теорії, так, вона загальна, ну, там, стала. І, в принципі, в наших моделях також параметр альфа, куди, ну, потенційно входить якраз ця концентрація ферменту, ну, цей параметр також стали, не зміниться зараз. Отже, тут багато рівнянь, ми вже доволі довго говоримо, я зараз просто хочу звернути вашу увагу, що ось ми врахували, ну тут отакий множник з'являється в нашому знаменнику. Він може діяти, ну, множником може стояти біля параметра SM, може стояти взагалі біля суми SM плюс S, і відповідно може стояти тільки біля S. І от такі три моделі нам треба змоделювати. При цьому в цих моделях
оскільки з'являється ще додатковий параметр в знаменнику, ми вирішили припустити, що концентрація ціаніду, вона тут доволі таки висока, і вона не є обмежуючим фактором на швидкість реакції. Тобто, по суті, ось цю річ ми прибрали із рівнянь. Це є припущення, це є гіпотеза, і ну, при достатній кількості експериментальних даних ми можемо перевірити, це так чи ні. Тобто, зараз ми її виписали, ну, прибрали, і, як ви бачите, тут її немає. Але модифікували ось оцей множник. Після цього у нас є певний інгібітор, знову ж таки, ми чітко не знаємо, що це за продукт, оскільки цих продуктів може бути дуже багато. Плюс змінюється pH, яке також може в певній мірі інгібувати, ну, тобто кислотне середовище, яке також може інгібувати реакцію. Але ми можемо зробити доволі просте припущення. Швидкість утворення інгібіторів, воно пропорційно швидкості розкладу ціаніду. Відповідно, ну, з певним коефіцієнтом стали. Тобто, поки цианід розкладається, інгібітори утворюються. Коли цианід перестав розкладатися, звичайно, біологічні інгібітори будуть утворюватися, але ну, ми це вже в нашій системі можемо не враховувати. Отже, отримали таке просте рівняння, підставили його у всі наші три рівняння, всі три моделі, і трошки перепозначили параметри, тут у нас уже гама. Тобто, ось такий вигляд загалом рівнянь ми отримали. Після моделювання ми побачили, що перші дві competitive і non-competitive, вони задовольняють наш експеримент. При цьому ця остання, ну там дуже погана точність, тому ми її навіть не розглядаємо. Я вже графік не наводжу, оскільки там дуже схожий на ті попередні, що ми отримали. Просто хочу наголосити, що ось, ну, тут навіть з інгібіторами вдалося отримати такі моделі, які, ну, при певних значеннях цих параметрів, альфа, СМ, гамма, вони ну, задовольняють експериментальні дані. Подальша перевірка, ну тут вже треба порівнювати з більшою кількістю експериментальних даних. У мене все. Як підсумок, давайте я трішечки підведу підсумки. Тобто ми пройшли доволі таки довгий шлях від загалом розгляду певної феноменологічної моделі і спроб пояснити вплив імпульсно-електричного поля до розуміння того, що, по-перше, наприклад, вплив клітинної стінки, він може бути виключений в нашому експерименті, і до того, що нам необхідно модифікувати самі рівняння, оскільки перенесення цієї феноменологічної моделі на інші експерименти, воно, ну, виникають певні труднощі. Для цього нам вдалося знайти певні емпіричні залежності із поглинання оксигену, ну, залежно від концентрації ціаніду, який є в розчині, який ми потім застосували для нашої моделі. І, звичайно, ми використали там таку потужну теоретичну базу кінетики ферментативних реакцій, щоб побудувати ще декілька моделей. І далі будемо, по суті, шукати ще експериментальні дані і пробувати перевіряти, які з моделей дійсно підходять, а які потрібно відкинути. Після цього план такий, що, ну, знову ж таки, треба буде взяти ті моделі, які у нас пройдуть таку валідацію, і повернутися до першого експерименту із електричним полем і спробувати далі його якимось чином пояснити вже на основі більш такої, більш потужної теоретичної бази. У мене все. Дякую за увагу. Це дякуємо. Дякуємо, Владислав, за таку розгорнуту цікаву лекцію. Зараз ми маємо час на запитання, будь ласка. Ну і, як завжди, ми надаємо можливість спочатку задати запитання аспірантам. Будь ласка, хто бажає із наших аспірантів задати запитання? Піднімайте руку або зголошуйтеся. Ну, поки аспіранти думають, от все ж таки, Владислав, я хотів би, щоб ви трошки розповіли про зовнішнє поле. От зараз я вас це питання задаю. От, ну от імпульс ви казали там, да? О, да, ось у вас є картинка. От, будь ласка, розкажіть про зовнішнє поле. Я впевнений, що тут є запитання. Так, ну, по суті, тут застосовувалися для того першого експерименту прямокутні імпульси там з тривалістю 1 мілісекунди, ну, частота у нас була 100 Гц.
Як я вже говорив, там тривалість в Європі була всього 15 хвилин порівняно з усім експериментом. І знову ж таки, у нас напруга варіювалася там, ну, 0, 10, 20, здається, 40, 70. Але от мені часто ставили питання стосовно того, ну, взагалі, яка характеристика, тобто напруга напругою, але напруженість. Ну, яка в нас характеристика установки? Тобто там я знайшов, що ще порився в експериментах, там у нас відстань між електродами порядку 1 сантиметра. Ну і відповідно такі, я не знаю, як це точно українською, іглоподобні, ну, такі електроди, і там на них, по суті, максимальна напруженість електричного поля становила, ну, знову ж таки, це не та напруженість, що була в прощині, але тим не менш, максимально, чого воно досягало, це 10 в третій вольт на сантиметр. Тобто не на метр, на сантиметр. Тобто доволі таки серйозна напруженість. Але як зазначають самі автори експерименту, чітко визначити, якою була напруженість, ну, там, на кожній бактерії, або принаймні якось середньому оцінити, це доволі складно, оскільки це динамічна така ну, система. І вони там наголосили просто на тому, що можна напруженість вважати, напруженість електричного поля можна просто вважати пропорційною, ну, напрузі. Тобто, от такий я там висновок ще вичитав додатковий. Зрозуміло. І ще одне питання стосовно цього. От у вас прямокутні імпульси були, да? При цьому напрямок поля змінювався чи ні? Ні, напрямок поля не змінюється. Від нуля і там був один напрямок. Ну, тобто в одну сторону поле було Да. Він напрямок. Зрозуміло. Добре, дякую. Юрій Журавльов піднімав руку. Да, здравствуйте. У мене вопрос по поводу там виводах. Сказано, что доказано то, что стенку можно не, как бы стенка никакой роли не играет, вот. Ну, доказано, я так понял, математически как-то, да, или? Ну, начиналось. У меня вопрос ставился эксперимент, да. Ну, может дивиться, ли тут вообще такой эксперимент будет поставлен? Стосовно оцінки впливу клітинної стінки, тут я навіть... Ні, ну я так зрозумів, ну, буває там бактерії з двома стінками і з одною стінкою. Ні, загалом, загалом бактерії мають там внутрішню мембрану, на якій якраз розташовуються ці респіраторні центри весь цей. Алло? Так, вас чути. Да, тобто є певний, ну, внутрішня мембрана і є зовнішня мембрана, яка є певним, ну, скажімо так, яка також містить свої канали, специфічні, неспецифічні. І між цими мембранами є простір, і от цей простір має, ну, зрозуміло, певний вплив. І ми от хотіли оцінити цей вплив, чи він, ну, суттєвий для нашого розгляду, чи ні. Експериментів із оцінки впливу переплазмового простору взагалі на процес розкладу ціаніду я не бачив, тобто не знаходив. Але загалом, як ми цей параметр, ну, оцінили? По-перше, у нас була певна залежність, яку ми отримали для цього параметра бета-А, коли ми його вводили. І все, що залишалося, це, по суті, оцінити кожен множник або дільник окремо. І отут ми вже брали або дані цього експеримента, і ну, як це середній об'єм розчину на одну бактерію. Тобто це зрозуміло, з цього експерименту нам треба було брати. Наприклад, оця площа порінів, тут ми оцінювали більш загально. Тобто в цьому експерименті даних не було, ми шукали додаткові дані, зрештою знайшли і змогли оцінити. У меня попроще вопрос сейчас, секунду. Вот, ну, предполагалось, что это переплазматический этот слой как-то влияет на разложение, да? Так, но мы это пропускали, да. Вот было сказано, что он возможно, как-то влияет, но
Розмноження відбувається, де в респіраторних центрах виключно. Респіраторних, тобто, по суті, ось я зрозумів. І думалось, що ще якісь є механізми розмноження, і вони знаходяться в цьому слої, або що? Ось тут такий момент, що якби у нас, задумка була така. У нас є агресивне середовище з певною концентрацією ціаніду. При цьому є переплазмовий простір, і ця концентрація тут може бути ціаніду, вона може бути меншою. Це означає, що оця менша концентрація, вона не так сильно блокує респіраторні центри. І ось саме оце я називаю там буфером фактично. Тобто за рахунок того, що розклад ціаніду, там, встановлюється певна рівновага, і тут загалом концентрація, ми припускали, що може бути нижчою, ніж в зовнішньому середовищі, то і швидкість деактивації цих респіраторних центрів, вона повинна бути нижчою. Тобто от таке було припущення. Умовно кажучи, ціаніт тут, висока концентрація, поки тут проходить на внутрішній клітинній стінці, воно розкладається. Тобто загалом середня концентрація тут буде нижчою за концентрацію тут, в розчині. Ось така ідея була. Але, як ми бачимо, зацінка ідея не справдилася. Не те, що ідея не справдилася. Тобто у вас надходження в міжмембранний простір цей настільки велика, висока, що набагато більша швидкість, ніж швидкість розкладу ціаніду. І тому так, у вас воно встигає вирівнятися. Концентрація ззовні. І саме концентрація так. Добре, Юрій, у вас є ще запитання? Ні. Немає. Так, ще запитання, хто бажає задати, будь ласка. Можна мені? Так, будь ласка, Леонід Миколаївич. У мене таке загальне питання. Розумієте, це теорія така, вона там багато параметрів, і ясно, що це все прив'язано, має бути, наскільки це можливо, до експерименту, і дуже тісно. Наскільки я розумію, експерименти, що, про які говорилося, вони вже доволі давно були зроблені. Це в нашому інституті, як він там, холодної хімії води, чи як він називається, де Ульберг там і інші. Так. Ось. Як зараз, чи вони ще займаються, чи ви підтримуєте з ними контакт, чи це вже неможливо. Розумієте, коли ви вийдете з цією теорією далі Києва чи України навіть, то там буде багато проблем. І якщо люди займаються цим, ви спробували це все публікувати десь, окрім місцевих кузин, там буде дуже складно. Якщо нема нового якогось експерименту і більш, бо таку роботу треба всебічно, там не один експеримент, а перевірити те, все. Як з цим обстоять діла, так сказати? Зараз ми, зараз я повернусь до... Тобто є ще окремі експерименти, які ми також намагаємося оцінити. Зараз я наводив ось такий вигляд. Тут доволі в цій статті доволі таки багато графіків. Це, звичайно, інша сіль, але ми можемо застосувати ті ж самі моделі. І от є така ідея, щоб також спробувати оцінити не тільки експериментальні дані, наших українських колег. Владислав, тут все ж таки це робота 99-го року. 99-го і на іншому об'єкті, і це таке. Розумієте, чи у вас були спроби, скажімо, намітити хоча б контакти з тими зарубіжними колегами, які займаються цим зараз? І, бо ціанідами і їх виведення, я думаю, що багато людей займаються. Бо воно буде дуже складно, це все. Для дисертації воно пройде, бо це тут ми якось розберемося. А взагалі... Да. Можна я відповім? Богдан Іванович, будь ласка. Ми вже переходимо в обговорення таке, да? Так. І покажіть, будь ласка, 67-й слайд, Владислав. По-перше, відповідь... пану Христофорову. Звичайно, в першу чергу ми думаємо про те, як зв'язатися з експериментаторами або людьми з-за кордону, без сумніву. Для цього відповідні роботи читають, це
І оце, що зараз Владислав робить, оце, що показував, саме зв'язано з тими роботами. Але я хочу ще одне підкреслити, яке я вважаю саме важливим. Як ви пам'ятаєте, з чого починав Владислав, ті рівняння кінетичні для концентрації, їх там було три і тому подібне, ну, ті були якимось чином, можна сказати, не зв'язані, кожен раз треба було коефіцієнти шукати. А тепер подивіться, отримано, чесно кажучи, одно рівняння, воно не лінійне, саме для концентрації, саме для концентрації того, що шукається, що міряється на експерименті. Звичайно, що можна було там будувати фазові портрети, чи ці, шукати там, ну, все, що робиться. Але в даному випадку саме в залежності від механізмів можна записати одне рівняння, яке буде мати Бог знає які розв'язки і пояснювати ті чи інші. Я рахую, що це достатньо цінне. А так, як здається, це різні задачі, і, напевно, це навіть різні будуть статті з згадуванням загального підходу і впливу того чи іншого фактора на поведінку самого цього. І мені здається, що це важливо, і Владислав в цьому напрямку саме і працює. Дякуємо, Богдан Іванович. Ще, будь ласка, запитання чи, можливо, коментарі. Піднімайте руку, хто бажає запитати чи висловитися. Ну, мені здається, дуже цікава робота. Очевидно, що Владислав інтенсивно працює і просунувся вперед. Ну, давайте побажаємо. Можна ще вопрос? Так, будь ласка, Юрію. Слухаємо вас. У мене вопрос по численному моделюванню. Вопрос по численному моделюванню. Так, так. Владиславу. Вот. Ну, здесь вы решали какие-то дифференциальные уравнения, да? Ну, по сути, да. По сути, да. Тобто MATLAB, все відносно стандартно. Далі ще для, ну, чому ми взагалі перейшли до цих моделей, ну, ферментативних. Ну, по-перше, ми натрапили на статтю там, де чітко non-competitive там, inhibition досліджується, і це також нас стимулювало, ну, дивитися в цьому напрямку. Але також при моделюванні цієї феноменологічної системи, ну, ми в якійсь мірі зайшли в такий кут, бо розв'язків, ну, параметрів, наборів цих параметрів було дуже багато. Я там ще намагався писати окремі програми на Python, щоб, ну, досліджувати, бо, ну, ідея була така, що ось ці параметри, вони також містять, можуть, ну, якісь з цих параметрів можуть містити собі вплив електричного поля. І ідея була така, щоб якомога мінімізувати цей вплив, тобто врахувати його в одному чи в двох параметрах. І от, ну, після моделювання, отримання дані, я ще аналізував додатково, але, на жаль, не вдалося цього знайти, от конкретно по одному чи двом параметрам. Тобто, ви на своєму комп'ютері чи на кластері? Не на кластері. Тут, ну, да, тут моделювання може йти цілий день, але я собі, що там, на MATLAB купив там пакет, який може запускати паралельно і може запускати декілька потоків, і воно собі моделює, я там в кінці дня погляну результати, зранку починаю дивитися, аналізувати. Ну, тобто, мені поки що мого комп'ютера вистачає. Ви купили ліцензійний пакет собі? Да, так, так. Ну, MATLAB, і там ще докупив один такий невеличку утиліту, також від самого MATLAB. Тобто, отак. Ну, це... Поки що мені цього досить, але зрештою я хочу все-таки перевести повністю все на Python і з використанням його бібліотек. Зрозуміло. Чудово, чудово. Ну, спасибо. Серйозна робота. Юрій, у вас ще є запитання? Задоволені? Так, задоволені, спасибо. Так, добре. Ну, Владиславе, ви якось подумайте, можливо, ви будете використовувати ресурси нашого кластеру, там теж є програми ліцензійні, просто що вам не потрібно буде щось самостійно купляти, якісь ліцензії.
і ну, на кластері це може бути швидше. От, але це, звичайно, в якості такого загального побажання, і це ваша справа, звичайно. Так, будь ласка, ще запитання, якщо є. Не бачу, можливо. Немає. Отже, шановні колеги, давайте ще раз подякуємо Владиславу за цікаву лекцію. Я також дякую всім учасникам нашого семінару і хочу сказати, що наступний семінар відбудеться за тиждень, 6 жовтня. Доповідь буде робити Ольга Володимирівна Щур. Отже, на цьому ми завершуємо наше сьогоднішнє засідання. Бажаю всім міцного здоров'я і всього найкращого. До нових зустрічей. До побачення. Дякую, до побачення. До побачення. Всього найкращого, до побачення.